Європейські гранти, на які претендуватиме Хмельницький, підтримуватимуть польські партнери. З містами із сусідньої країни про підтримку домовилися представники нашої міської ради. Подібним до Хмельницького вважають польський Жешув. Зокрема, звідти перейматимуть досвід розвитку інфраструктури громадського транспорту. Працюють автобуси і тролейбуси. 110 тролейбусів виходить на лінію. Крім тролейбусів, обслуговує 300 великогабаритних автобусів. Малогабаритного транспорту немає взагалі. Весь транспорт відповідно комунальний, весь транспорт однакового кольору, все чітко графіковано, розумні зупинки, жорстке дотримання графіків. Зробити це вдасться не скоро, потрібні мільярди. Важливим досягненням називають співробітництво у бізнесовій сфері. Хмельницьким підприємствам відкриють двері на польські, а отже, європейські ринки. Бізнес Жешова, бізнес Хмельницького спільно міг продукцію експортувати в Польщі і отримувати в такий спосіб сертифікат для країн ЄС, що для наших підприємств зробити дуже і дуже важко. 52-гектарний індустріальний парк за кілька років теж може з'явитися у Хмельницькому. Його планують створювати на зразок польських, шукають так званого якоря – велике підприємство, навколо якого почнеться розбудова. Там в будь-якому випадку буде виробництво і логістичний центр розглядається як один з варіантів. Стосовно виробництва різні моменти розглядаються. Це і легка промисловість, це переробка сільськогосподарської продукції. Два напрямки, які на Хмельниччині, скажімо, є популярними і які можна втілювати. Переробка АПК і легка промисловість, зокрема швейка. Співпрацюватимуть і в освіті, проводячи обміни учнями під час канікул, і в культурі, беручи участь у різноманітних фестивалях. Наталка Бахмент, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».